Дорогий народе, вже другий рік, як ми дізналися ще одну його форму, ще один його вимір. Це Різдво у часи повномасштабної війни. Різдво, яке має інший настрій, контекст, інший присмак. І не такою, як завжди, є сімейна домашня вечеря. Бо не всі з нас вдома. І не всі мають дім. І стало набагато важливіше не які страви на столі, а які люди за столом. І як дорого, коли вони поруч. І як сьогодні важливо не стільки те, як ми прикрашаємо свої оселі, а те, як захищаємо свої домівки. І прибираємо з них сміття. Вимітаємо ворога зі свого дому. Як тішимось, коли помічаємо у вечірньому небі першу зорю і не бачимо в ньому ворожих ракет і шахедів. Велична, знакова наша. Тисячолітній символ української історії, нашої культури, релігії, православ'я, усього східного християнства. Молимося за завершення війни. Молимося за перемогу. Робитимемо це і сьогодні. Де б не були, де б не зустрічали Різдво Христове. Сьогодні всі українці разом, всі ми зустрічаємо Різдво разом, в одну дату, як одна велика родина, як одна нація, як одна єдина країна. І крок за кроком, день за днем, темрява програє, і зрештою темрява програє, зло програє. Сьогодні це наша спільна мета, спільна наша мрія. І саме за це сьогодні наша спільна молитва. За нашу свободу, за нашу перемогу, за нашу Україну. За день, коли всі ми зможемо зібратись вдома у мирний рік, мирного Різдва. І скажемо одне одному: «Христос народився».